Вітаю всіх, хто нас дивиться. Компенсація коштів на препарати для лікування гіпертонії – тема сьогоднішньої програми. І гість студії пані Лариса Матюк, головний спеціаліст-терапевт Головного управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Отже, ми сьогодні в рамках часу реформ в медичній галузі, ми говоримо про пілотний проєкт, який передбачає, з одного боку, компенсацію коштів аптекам, з іншого боку, здешевлення тих же самих препаратів від гіпертонії для пацієнтів. Трішки про цей проєкт. Ну, перш за все, я хочу сказати, що серцево-судинні хвороби, як в Україні, так і в області, є лідерами у структурі загальної поширеності, захворюваності та смертності серед дорослого населення. Власне, тому і згадали, що треба було би якимось чином виправляти ситуацію. Звичайно, так. І хочеться наголосити на тому, що пацієнтів, які страждають на гіпертонічну хворобу, сьогодні у нас в області близько 260 тисяч. Це практично кожний третій мешканець. І тому держава зробила все для того, щоб кожний пацієнт, а особливо з малозабезпечених верств населення, міг придбати препарати для лікування гіпертонічної хвороби. Так як гіпертонічна хвороба є небезпечною в плані своїх ускладнень. Про це ми ще поговоримо пізніше, а зараз трішки про, власне, цей пілотний проєкт. Власне, які кошти передбачені на це лікування? Чи зможе скористатися ними кожен громадянин? І наскільки він розрахований? Пілотний проєкт регламентується постановою Кабінету міністрів за номером 340 щодо державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування гіпертонічної хвороби. Сьогодні в області є кошти, а саме це 907 тисяч гривень, які розраховані на те, щоб наші пацієнти могли придбати препарати від гіпертонічної хвороби за нижчими цінами. Тобто постанова передбачала два етапи впровадження проєкту. На першому етапі це встановлення референтних цін та граничного рівня оптово-відпускних цін, а на другому етапі якраз часткове відшкодування цін за лікарські засоби суб'єктам господарювання. І тому от зараз ми працюємо над впровадженням другого етапу пілотного проєкту. Тобто ціни вироблені будуть таким чином, що для тих людей, які купуватимуть медикаменти за рецептом, що їм гроші не повертають. Повертають гроші, власне, аптекам, але вони купують за нижчою ціною, ніж зазвичай би продавали ці ліки. Тобто за ту ціну, за яку вони могли придбати ті ж самі ліки раніше, до впровадження пілотного проєкту. Скажіть, будь ласка, скільки препаратів входить? Адже лікування, власне, цієї хвороби передбачає велику кількість препаратів. Чи охоплено, власне, всі ці проблеми, які можуть бути проліковані тими препаратами за зниженими цінами? Сьогодні це близько 240 найменувань, які передбачають постановою Кабінету міністрів. Але зареєстровано в Україні близько 122 препаратів. Тобто, які можна купити на території України? Так, на території України. Проте, якщо пацієнт звертається до лікаря з метою виписки рецепта на антигіпертензивний лікарський засіб, лікар виписує рецепт за міжнародною непатентованою назвою. І діючих речовин за міжнародною непатентованою назвою є 7. Тобто вказують в рецепті тільки діючу речовину? Тільки діючу речовину. А вже сам препарат дають в аптеці, так? Так, тобто на кожну діючу речовину ми маємо певну кількість препаратів за торговими назвами. Скажіть, будь ласка, скільки таких діючих речовин? Тобто вони передбачають, наскільки я розумію, ці діючі речовини, всі цих 120 чи 200
200 з лишнім зареєстрованих препаратів, наскільки я розумію. Так, вони є в усіх препаратах ці діючі речовини. Так, так, в усіх препаратах є ці діючі речовини. Скільки препаратів може виписати лікар? Які лікарі виписують, власне, ці рецепти для хворого? От цю процедуру, давайте уявимо собі. В першу чергу, хто має право виписувати рецепти? Це сімейні лікарі, дільничні терапевти, кардіологи і педіатри. Якщо пацієнт звертається до лікаря, звичайно, лікар може порекомендувати йому один препарат, тобто за однією діючою речовиною. А інколи є така ситуація, якщо тиск не регулюється одним препаратом, лікар може виписати і два препарати, і три препарати. Проте кожен обмеження препарат... Є? Обмеження, ви сказали, один або три, але обмеження є щодо цьому рецепті кількість препаратів? На кожному рецепті лікар може виписати тільки один препарат. Тобто, якщо лікар виписує пацієнту три препарати, значить він має йому виписати три рецепти. І на термін не більше, ніж на один місяць. Тобто потім знову прийдеться знову приходити і знову виписувати ці препарати? Звичайно, так. Щомісяця хворий приходить, тому що необхідно спостереження за хворим. Як він переносить той чи інший препарат? Чи він регулює артеріальний тиск? Є такі нюанси, для чого необхідно регулярно приходити до лікаря, і пацієнт вже спостерігає лікар спостерігає за своїм пацієнтом. Гаразд. Продовжуємо моделювати ситуацію. Людина виписала ці рецепти. Іде до аптеки. До яких аптек йому йти? Це державні, приватні, комунальні? Хворий може звернутися в будь-яку аптеку, як комунальної, так і приватної форми власності. На сьогоднішній день Головне управління охорони здоров'я запропонувало укласти так звані угоди з суб'єктом господарювання, тобто аптечним закладам. На сьогоднішній день близько 60 суб'єктів господарювання уклали угоди з головним управлінням. Проте, якщо навіть аптека не уклала угоди з головним управлінням, вона все рівно має відпустити хворому ліки по рецепту, і два рази в місяць аптека складає реєстри відповідно до того, скільки рецептів, скільки лікарських засобів відпустила аптека. Ці реєстри вони передають в головне управління, і відповідно до цього реєстру їм відшкодовується часткова вартість цих препаратів відповідно до постанови Кабінету Міністрів. На кожний препарат є референтна ціна відшкодування. Гаразд. Ну, це зрозуміло, це більше цікавить підприємців, власне, скільки будуть відшкодовувати. Гадаю, що більшість наших глядачів, а яких потенційно 260 тисяч хворих на гіпертонію, більше цікавить те, наскільки буде нижчою ціна того препарату, який вони зазвичай можуть купувати або який їм припишуть. Ну, не будемо називати, власне, самі препарати, але десь середньоарифметичне прораховувалося, наскільки відсотків буде нижчою ціна препарату, щоб глядачі орієнтувалися. На різні препарати ціни будуть різні, тобто референтна ціна відшкодування. Це може бути на 50%, може бути на 70%. Тобто, а від чого це залежить? Це все залежить від препарату. Тобто від діючої речовини? Так, від діючої речовини, більше від виробника. Від виробника? Так. Тобто це може бути вітчизняний виробник, може бути закордонний. Так. Тоді, значить, препарати можуть виписувати і закордонних, і вітчизняних виробників, наскільки я розумію. Звичайно. Так. Але на препарати закордонних виробників, наскільки я розумію, ціна значно буде... Дещо вище, так. Дещо вище, так. А на вітчизняних може бути і достатньо низькою. Тобто 70% звичайно, це дуже багато. Звичайно. Зрозуміло. Зараз ви якийсь реєстр ведете? Вже якась певна кількість людей звернулися? Чи не маєте ще такої інформації? Звичайно. У нас є реєстр, скільки людей... У нас є інформація, скільком пацієнтам ми виписали рецепти. Угу. Це близько 20 тисяч.
Проте, ну, наскільки ми можемо судити, не всі пацієнти звертаються до аптек з метою придбання тих чи інших препаратів. Не поінформовані, наскільки я розумію. Пацієнти поінформовані, але ж... Можливо, недостатньо володіють інформацією, щоб розуміти, що ці ліки будуть дешевшими. Вони думають, що рецепт так, як звичайний, що виписали рецепт на ліки, які вони йдуть, купують. І немає значення, чи сьогодні прийдеш, чи за місяць прийдеш, цей препарат, він буде коштувати одну ту саму ціну. Звичайно, так. Інколи якби труднощі складають доїхати до аптеки. Це якщо в селах? Так, це якщо в селах. Але ми зараз також працюємо над цим питанням і стараємося якби наблизити медичну допомогу до сільського населення. Тобто тепер в селах аптечні пункти можуть брати під реалізацію ті чи інші препарати – і пацієнту не треба буде їхати в районний центр, щоб придбати ліки від артеріальної гіпертензії. А от у селах хто має право виписувати, адже там лікарів, кардіолога немає, так? Терапевта немає. Сімейний лікар, так? Кардіолога немає, але є сімейні лікарі. Тобто, і вони мають право виписувати. Так, і вони мають право виписки цих препаратів. Скільки діє, власне, цей рецепт? Тобто, упродовж якого часу людина, взявши рецепт, повинна піти до аптеки? Хоча ми знаємо, що гіпертонія – це та хвороба, яку треба лікувати щодня. Але ми маємо різні явища. Тому протягом місяця. Упродовж місяця. Рецепт так, діє упродовж місяця. Діє упродовж місяця. Тобто на протязі місяця хворий може придбати ліки за цим рецептом. І він його здає, він його віддає в аптеку, так? Так, він віддає в аптеку, і якраз на основі цих рецептів в аптеці створюється реєстр для відшкодування. Продовжуємо моделювати ситуацію. От ми встановили певні препарати, призначили, наприклад, три препарати пацієнту, пацієнт купив, лікується 2,5 тижні, і результату немає. Ну, не підходять йому ці діючі речовини. Він знову йде до терапевта і просить знову виписати препарати, які можна придбати за зниженою ціною в аптеках. Терапевт, чи кардіолог, чи сімейний лікар має право знову виписати рецепти, на підставі яких пацієнт купить ці ліки за зниженою ціною? Звичайно, має. Якщо певна діюча речовина по якійсь тій чи іншій причині не регулює артеріальний тиск, то лікар має право виписати або збільшити дозу препарату, або ж додати іншу діючу речовину для того, щоб регулювати артеріальний тиск. Тобто в межах місяця можна знову прийти і виписати рецепт. Так. Зрозуміло. Тепер давайте ще повернемося до тої проблеми, яку створює людям в житті гіпертонія. А от окремі ваші колеги, які досліджують сьогодні цю проблему в шкільному віці, стверджують, що раніше не звертали увагу на те, що гіпертонія є там у 9-класника чи 10-класника. Зараз це є. Тобто ми маємо зареєстровано 260 тисяч, то, напевно, більшість – це люди, яким після 50, але гіпертонія значно помолодшила. Які загрози, ще раз повторимо, трішки вже сказали, які загрози може нести гіпертонія здоров'ю і як її треба лікувати? Адже ми сказали, що не всі йдуть з рецептом в аптеку, це означає, що вони її не лікують. Звичайно, це одна причина. Інша причина, що багато хворих приймало комбіновані препарати, а комбіновані препарати не входять в цей перелік, який передбачає відшкодування. Тому це ще одна з причин того, що хворі не завжди... Воно їм не згодиться. Так, купує цей препарат, а вони можуть придбати інший препарат, але це вже буде за повною ціною. Зрозуміло. Отже, про гіпертонію трішки. Як я вже сказала, що гіпертонія небезпечна своїми ускладненнями. Це інфаркт міокарду та інсульт. І ці два ускладнення дають дуже великий відсоток смертності та інвалідизації.
Тому, шановні пацієнти, якщо у вас виникають головні болі, часті головні болі, якщо у вас є головокружіння, дискомфорт або болі в серці, загальна слабість, вам необхідно звернутися до вашого лікаря по місцю проживання, для того, щоб лікар міг призначити певні обстеження і встановити діагноз. І, звичайно ж, зробити все для того, щоб регулювати артеріальний тиск. Тому звертайтесь до лікарів, і ті, що знають про свою хворобу, і ті, що тільки думають, що в них може бути підвищений артеріальний тиск. І лікар вам надасть необхідну допомогу і випише рецепти на антигіпертензивні лікарські засоби, які ви можете придбати за зниженими цінами. Раз дякую. Проєкт називається пілотним, це означає, що він обмежений в часі, поки що, так? Немає інформації про те, що він буде продовжений? Скільки часу, по-перше, він триватиме і чи буде продовжений? Ну, як ви сказали, що пілотний проєкт, для того він пілотний, щоб він мав термін закінчення, але в наступному році цей проєкт також буде втілюватися в життя, і вже в бюджеті, державному бюджеті на наступний рік передбачені кошти для часткового відшкодування за лікарські засоби для лікування гіпертонічної хвороби. Тобто цей проєкт буде тривати. Зрозуміло. Ще, скажіть, будь ласка, в інших країнах, може, маєте якусь інформацію? Ну, там теж, напевне, працюють над тим, як поліпшити здоров'я і якість своїх пацієнтів, своїх громадян. Як, чи там є такі проєкти? Ну, звичайно, в Європі вже давно працюють за такими схемами, за якими ми тільки починаємо працювати. І тому, якби ми входимо в Європейський Союз і також втілюємо такі проекти у себе. Тепер от з тих 260 громадян 20 виписали рецепти. Як будете працювати з решту? З решту громадянами. Щоб... А, тобто з рештою пацієнтів. З решту пацієнтів, так, які мають цю проблему. От є якийсь план дій, як їм, бо з одного боку інформації вже є достатньо, але з іншого боку є так, людина має якусь частину інформації. Хтось не вірить те, що там насправді буде дешевше, хтось не вірить те, що в його аптеці йому продадуть. Або може хтось і зіткнувся з тим, що він пішов в аптеку і там сказали, а цього препарату нема. І він упродовж там, тижня ще раз зайшов, його немає і не буде. Хоча, наскільки мені відомо, ці препарати, весь перелік мав би бути в усіх аптеках, так? Звичайно. І мав бути двомісячний запас на даний перелік препаратів. Ну, звичайно ж, в реаліях не завжди так, як нам хочеться. Ну, ми розуміємо, дійсно, що є певні складнощі. Є певні складнощі, і дійсно ми стикаємося з такими проблемами. Пацієнти до нас звертаються, що от вони інколи звертаються в ту чи іншу аптеку, а в аптеці їм рекомендують звернутися до іншої аптеки. Звичайно, є такі випадки. Але в Тернополі це простіше, тому що тут так багато. Простіше, а якщо так, брати, наприклад, якесь невелике селище, там зазвичай є одна аптека. Сільські місцевості, так. Це там є одна аптека, добре, якщо є. Так. Але ми працюємо над цим питанням. У нас є робоча група, яка керує процесом реалізації даного проєкту в області. Ми виступаємо перед працівниками лікувально-профілактичних закладів, перед працівниками аптек, узгоджуємо всі такі проблематичні питання. Зараз лікарі в лікувально-профілактичних закладах працюють з хворими, тобто працюють з реєстрами, які в нас є, реєстрами хворих на гіпертонічну хворобу, викликають хворих на обстеження, тому що практично всі вони належать до диспансерної групи, і активно відвідують хворих на дому, пояснюють пацієнтам, що це за проєкт, і, звичайно ж, пропонують виписати рецепт на той чи інший лікарський засіб. Гаразд.
Тобто план діє. А звертаються люди от з тими скаргами, і якщо звертаються, то ті, хто не знають, куди звернутися. От, ну, в них в районі, наприклад, чи в райцентрі є там 3 аптеки. Якщо є 3 аптеки. Звернулося – немає. І так упродовж тижня. Я розумію, що можна порадити приїхати до Тернополя. Але якщо є якісь паритетні угоди з мережею аптек, це означає, що там в районних центрах ці препарати повинні бути. Куди скаржитися? І чи потрібно скаржитися людям? Таких випадків. Ну, я хочу сказати, що в нас такого не було, щоб в 3 аптеки людина звернулась і ні в одній не відпустили лікарський засіб. Тобто, ну, поки що ми не маємо масового звертання, ми маємо тільки 20 тисяч, а 240 ще не звернулося. Ну, ви самі це констатували. Так, звичайно. Якщо ж є якісь проблеми з придбанням лікарського засобу, можна звернутися в поліклініку до свого лікаря, і вже лікар буде звертатись в головне управління, і всі разом ми будемо вирішувати ту чи іншу проблему. Зрозуміло, через, власне, ту групу, яка працює? Через робочу групу, так. Гаразд. Останній день, коли людина може виписати у цьому році ці препарати. Є якийсь останній термін? Ми дуже просимо і лікарів, які виписують рецепти на лікарські засоби, і пацієнтів, щоб до 20 грудня придбати ті ліки, які вам виписав лікар. І рецепт теж до 20 грудня? Рецепт може діяти протягом місяця, але ми просимо наших пацієнтів, щоб вони все-таки придбали ці ліки до 20 грудня. Це пов'язано з фінансовими розрахунками. Зрозуміло. Щоб закрити рік. Гаразд. Я вам дуже дякую за дуже потрібну інформацію, зокрема тим людям, які хворіють на гіпертонію. А це, ще раз наголошу, 260 тисяч у нас в області. Дякую, що нас дивилися. Бувайте здорові!